Привіт! Віднову збірку застевника вибрав корпус фірми КУ, модель Нептун. Даний корпус зацікавив мене тим, що досить такий нестандартний, при своїх невеличких розмірах поміщає матрицьку плату формату ATX. В ньому вже встановлені два вентилятори на передній панелі 160 мм, такі досить нестандартні. Також на виду стоїть один вентилятор на 120 мм. І цей корпус комплектується блоком живлення на 500 Вт. Щодо цього блоку живлення, так виробник на одному з сайтів запевняв, що плати для цього блока робляться на фірмі Chiftec. Що, спакуємо його. Навіть лише розпакувавши, тактильно корпус, в принципі, є такий дуже якісно зібраний. Всі кришки гарно пропасовані одні до одного. Скло тут є в нас 4 мм, кавлене. Також має свої пази, ніде не виступає. На задній стінці вентилятор на 120 мм. Свет під світкою. Спереді два здоровезних вентилятори 160 мм. Такий стандарт, в принципі, ще ніде не бачив, лише в даному корпусі. Усі органи керування розміщені на верхній панелі. Це є кнопочка включення, кнопочка Reset, так втоплена в корпус, кнопочка LED, USB 3.0, 2 USB 2.0, мікрофонний вхід та аудіовихід. Фільтр на магніті. Також можна розмістити, як бачимо, ще два вентилятори. Так, низ корпуса. Ніжки мають прорезинові вставки. Під захоплення повітря блоком живлення встановлений фільтр. З обох боків клеєна півочкою запасною. Знімемо також задню панель. Задня кришка має антивібраційну прокладочку, таку м'яку. За задню панель буде достатньо місця для прокладки кабелів. Тут близько 2 см. Велике вікно для встановлення системи охолодження. Так, блок живлення, що мене дуже сильно цікавило. Які в ньому є виходи? Отже, 8 пін живлення відеокарти, 24 пін материнська плата, 8 пін CPU, 2 сета розйому живлення. Тут також один сета розйом та 2 MOLEX. Таке от маркування блоку живлення. QB07N. Також в комплекті є кабель живлення. Стяжки, спікер для материнської плати та необхідні гвинти. По розйомах USB 3.0, USB 2.0, HD Audio
також кнопки включення, кнопка Reset, кнопка індикації роботи Вінчестера та кнопка індикації живлення. Вентилятор підключається через Molex-розєм. Накопичувачі можна розмістити в цій шахті, вона є з'ємною. Шахта для вінчестерів закріплена на таких винтах, які мають антивібраційні прокладки. Можна розмістити один накопичувач 3,5 дюйма і один 2,5, або також ще 3,5 дюймові зверху. Також на задній стінці є достатня кількість таких пушок для того, щоб до них закріпити кабелі. Два SSD або накопичувачі 2,5 дюйма можна розмістити на цій стінці. Є два посадочні місця. Корпус має добре проводуватися, оскільки спереду встановлена сітка. Також для виходу повітря зверху є перфорація. Усі слоти PCI перфоровані. Також кожен буде захований блок живлення для вінчестера має хорошу перфорацію. Комплектні вентилятори мають RGB LED підсвітку адресно режиму роботи, якої керується кнопочкою LED. Є декілька динамічних режимів та статичних.